Росіяни таке наробили нам, що не дай Бог. Вони і зятя вбили, росіяни. Який може бути будь-який? 47 років. Зятя вбили, а внука ранили. Як ви можете собі представити? Нам було дуже добре, ми ж не боялися. Тепер в твоїй хаті будь. Я навіть постелі не розстеляю. Я сплю, бо не знаю, як тікати. І рюкзачок, та й мене все время за мною. І так і з ним вийшли, з одним рюкзачком і все. Російське зло впаде саме тут, в Україні, і більше не зможе піднятися. Людяність переможе.